Межі вдосконаленню власної оселі немає. Якщо у вас є фантазія, натхнення та кілька хвилин часу, щоб подивитися наш майстер-клас з Тетяною Борщевською. Доброго ранку, Тетяно. Доброе утро, Андрей. Сегодня мы будем работать с самоклеющейся декоративной пленкой. Мы покажем, как с помощью этого простого материала мы сможем задекорировать некоторые элементы в нашей квартире и приукрасить нашу жизнь. Розмаїття кольорів і помірна ціна – козир декоративної плівки. У цьому я переконався, обираючи її у гіпермаркеті. Почнімо з дитячої кімнати. Із плівки зеленого кольору виріжемо травичку, щоб задекорувати нею меблі. Чому трава? Звісно, щоб меблі гармоніювали з розмальованими стінами. Тепер я пропоную до нашої травки зробити ромашки. Технологія та сама. На звороті олівцем наносимо зображення і вирізаємо. Якщо у вас є діти, сміливо залучайте їх до творчого процесу. А тепер власне кріплення. Знімаємо захисний шар і притискаємо до поверхні. Гарно вийшло! Та застосувати плівку-самоклейку можна не тільки для декорування. За її допомогою вдасться змінити вигляд звичних предметів, приміром, стільців. Тож, якщо ніяк не натрапити на меблі потрібного кольору, не сумуйте. Завдяки плівці легко внесете корективи.